17-річна Марія Власенко у середмісті Хмельницького співає і грає на гітарі. Та каже, з користю проводить час. У школі нам показали, як дівчинка грала у шахи і збирала гроші для ЗСУ. Я подивилася, мені дуже сподобалось, тому що вона і допомагає армії, і проводить свій вільний час. Я вирішила, що теж можу спробувати таке. Марія обрала гру на гітарі, бо, каже, давно мріяла опанувати цей струнний інструмент. Його отримала в подарунок на Новий рік. Я тоді не вміла грати на ній зовсім нічого. Я вирішила вивчити свою і мого брата улюблену пісню «Калуш додому». Грати на гітарі Марія Власенко навчилася самотужки. Для цього їй знадобився тиждень, розповів тато дівчинки Олександр Власенко. Вона сама по собі взяла, вчилася через Ютуб, пробувала, щось питалася людей, які вміють грати. І потихеньку навчилася. Марія каже, перед першим виступом на імпровізованій сцені хвилювалася. Зокрема, думала, чи обрала правильну локацію і чи сподобається її гра та спів перехожим. Та коли за дебют зібрала 860 гривень, зрозуміла, що вчинила правильно. Багато людей підходять. Можуть десь бабусі якісь підійти, там 70 залишити. Може якийсь чоловік підійти, там 200. Ну, по-різному буває. Один із тих, хто поклав гроші до скарбнички Марії – хмельничанин Тарас Буділін. Це все для нас. Це підтримка наша. І для ЗСУ, і для нашої нації. Це наступне покоління, яке розуміє, що потрібно для того, щоб бути в майбутній нормальній країні. І що потрібно підтримувати те, що ми маємо. 50% зібраних коштів Марія Власенко планує направити на потреби ЗСУ. Іншу половину суму витратити на творчість. Я хочу собі купити мікрофон, щоб голосніше грати, щоб більше людей могло це почути. Тату Марії Олександр Власенко впевнений, у його доньки все вдасться. В неї є цілеспрямовання, є прагнення до чогось. І я думаю, що це і в житті допоможе, і в любій сфері, куди вона захоче, до чого вона захоче дотягнутися, вона завжди до цього дотягнеться. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.